Багато років тому село Верхні Студени був одним з центрів розвитку туризму. Добре пам'ятає ці часи пан Іван. Зараз чоловік займається бджільництвом, а раніше працював на одній з тутешніх баз, яка зараз зачинена. Скажімо, ця турбаза «Бескід», яка була там, працювала 30 чоловік. Зараз вона не працює, закрита. Відповідно, вже 30 чоловік втратили роботу. Не треба далеко їхати. За останні роки Пилипець, що зробив з Пилипцем туризм, підняв. Люди, які масово виїжджали на роботу до Чехословакії, Польщі, вони вже почали повертатися, там заробили якийсь капітал і вкладають цю всю інвестицію в селі. За словами пана Івана, кожна третя хата в селі Верхній Студений на замку. Люди або ж за кордоном, на заробітках, або ж переїхали жити в міста. На думку чоловіка, щоб відродити село, в першу чергу потрібно робити ставку на туризм. Найкращий розвиток для нашого села – це туризм. Він за собою потягне і тваринництво, і вівчарство, і бджолярство, і рильництво. Все буде у купу, тому що треба кормити народ. Відповідно, і робоча сила. А зацікавити туриста тут є чим. Це і неймовірні краєвиди, і гірськолижні спуски, і навіть мінеральні джерела. Це є мінеральне джерело у Верхньому Студеному, яке зовсім дуже мало відоме. Це є під'їзд з одного боку до станції «Бескід» у Верхньому Студеному. Тобто це є потенціал у Верхньому Студеному невикористаний. Є витяги, якщо там 15 років працювали три витяги, зараз працює тільки один, тому що людей з кожним роком менше, а менше за рахунок того, що це тупікове село. Якщо в совєтський час поїзда зупинялися, всі поїзда на станції «Бескіда», це є 3 кілометри від нас, зараз тільки все зупиняють електрички. Одна із проблем, які заважають розвивати туристичний напрямок – погані дороги. Та незабаром це питання планують вирішити. В рамках проєкту «Мале Карпатське коло» тут відремонтують частину автошляху. Після цього, вважають місцеві, самі по собі вирішаться і інші проблемні питання. Тож цілком можливо, колишня слава цього туристичного села ще повернеться.